6 нових службових автівок отримали поліцейські Кіровоградщини. 5 легковиків та 1 мікроавтобус закупили державним коштом. Їх розподілять між обласним центром та Кропивницьким районом. Автомобіль «Фіат» – це мікроавтобус, буде направлений для потреб співробітників роти патрульної поліції особливого призначення. Автомобілі «Дастери» – направлені 2 автомобілі для роботи поліцейських офіцерів громади. Автомобіль 1,6 бензин. Що тут обладнане? Встановлені спецсигнали для того, щоб можна було зупиняти транспортні засоби, які порушують правила дорожнього руху. Потреба була така, тому що бувають різні виклики, а автомобіль був один, тобто реагувати для того, щоб ефективно реагувати на повідомлення, два автомобіля – це краще.